Всім привіт, деякий час не бачилися, все нормально. У мене тут зараз відбуваються деякі подорожі. Вчора зустрічалися з представниками канадських підрозділів, тобто готуємося до конгресу. Мені надіслав листа один з людей, які, як я розумію, бажають прийняти участь в конгресі. І він, коли намагається людям розказувати, розносити цю ідею, люди задають питання. І це абсолютно природне, це абсолютно зрозуміло. І українці, якщо вирахувати, де вони живуть, да, в якому суспільстві, і скільки разів вони, як діти мали, комусь вірили, і ці обіцянки були пустими, то все зрозуміло з цим, і не треба на це болісно реагувати, все нормально. Тобто він мені надіслав, наприклад, типові запитання, які люди питають, я спробую на них відповісти, і також додати декілька своїх, які теж мене люди дуже часто питають. Люди, наприклад, кажуть про те, що, наприклад, як захистити учасників конгресу і все таке інше. Ну, по-перше, учасники конгресу не роблять абсолютно нічого незаконного. Це перше. По-друге, що б вони не робили, все, що вони роблять на території України, юридично, це треба розуміти. Ви берете квитка і подорожуєте, або ви з кимось в машину сідаєте і ви подорожуєте. Ви виїжджаєте за межі України. Все, що проходить за межами України, це не є юрисдикцією будь-якої легітимної або нелегітимної української влади. Це не є їх юрисдикцією, це не їхня бісова справа, якщо на то пішло. Це перше. По-друге, не треба, по-друге, афішувати за НАТО, чи їдете ви на той конгрес чи ні. Тому що ніхто ніяким так званим правоохоронним органам не буде ніякі листи, ніякі реєстраційні там інформацію давати не буде. По-третє, навіть якщо ви були учасником конгресу, ніхто не знає, як ви голосували. Ви нікому не звітні, ніхто не може. Тобто до вас не можна мати абсолютно з юридичної площини будь-яких претензій. Якщо вам будуть намагатись щось зробити нелегально, для цього буде таємна екзек'юта, для цього будуть, я сподіваюся, Конгрес прийме рішення про позбавлення корумпованих державних органів, про монополію на насильство. І тоді цих людей ми будемо захищати, як можемо, і попереджувати будемо, і будемо дуже уважно прислуховуватися до будь-яких скарг. І я думаю, що це все буде трошки по-іншому. Добре? Це відносно участі в Конгресі. В Конгрес можуть потрапити, так, один, два, там, може, три яких заслані казачки, які можуть намагатися зробити листи людей. Листів людей ніяких не буде, імен ніяких не буде, будуть просто стояти номери. Кому який номер відповідає, якщо у вас буде на грудях бляшка з цим номером, кому який номер відповідає, знає лише той, в кого є, скажімо так, засекречені списки делегатів Конгресу. Тому вони приїдуть туди, поменше базікайте з чужими людьми про те, що ви, наприклад, не повинні з ними обговорювати. Для цього є Конгрес, для цього є процедура Конгресу. От, розмовляєте тільки з цими людьми, кому ви конкретно довіряєте. Добре? Тобто, краща гарантія вашої безпеки знаходиться на ваших плечах. Будь ласка, не відволікайте мене зараз питаннями про Савченко і як я до неї відношусь. Дякую дуже. Далі. Давайте зачитаємо, які люди ставлять питання. Основні питання, які виникли, були такі. Якими можуть бути вироки Народного трибуналу? І як на них, на страту злодіїв, відреагує міжнародна спільнота? Повторюю. Ці злодії робили злочини на вашу адресу, а не на адресу міжнародної спільноти. Ці злодії грабували вас і ваших дітей, а не міжнародну спільноту. Зрозуміло? Міжнародній спільноті, по великому рахунку, їм все одно. А таким, як британська спільнота, вони тільки зараз відчули, що треба щось робити, які своїми законами дозволяють крадіям привозити в Британію гроші і вкладати в британську економіку, зрозуміло? Тобто від того, що хтось когось пограбував і привіз їм гроші, їм від цього не гірше, а гірше вам. Ви маєте право на прямі дії народовладдя. Як на це буде реагувати міжнародна спільнота, залежить від нас. Бо по міжнародним законам тероризм вважається те, що коли людині
якусь зробили фізичну шкоду без суда та слідства. Якщо є слідчі органи, якщо є вирок суду, якщо є вирок Українського народного трибуналу як паралельної структури влади, це вже зовсім інша площина. І комусь доказувати, я думаю, не дуже треба буде, тому що всім все і так з узурпацією влади в Україні зрозуміло. Чомусь останніми це розуміють саме не міжнародна спільнота, а українці. Тобто я пропоную людям про це трошки поменше думати і перестати озиратися, бо вашу свободу ви можете виздобути не руками міжнародної спільноти, не Будапештськими меморандуми і не траншами МВФ. Свою свободу ви можете тільки здобути своїми власними вчинками, своїми власними руками. Далі. Другий. Хто може дати гарант, що це Конгрес не є фейком, організованим владою з метою вияви і нейтралізування патріотів? Цю гарантію даю вам я. Я не співпрацюю ні з якою російською, українською або будь-ще якоюсь владою. Все, що в мене є будь-які зв'язки, це з владою американською, з якою в мене можуть бути просто робочі стосунки відносно розвідки, планів там або розташування військових частин країни-агресора на європейському континенті, якою є Росія. Я є вашим гарантом. Персональним, особистим. Я даю всім слово, що я не працюю ані з росіянами, ані з корумпованим українським урядом, ні з ким. Тобто це ідея належить мені, і ні з ким я не радився, ні з якими, ні в кого питання або дозволу на це я не питав, і нічиї вказівки я не виконую. Я абсолютно самодостатня, незалежна особистість, і я хочу, щоб ви теж прийшли до того, щоб у вас була така суспільство, яке складається з таких особистостей. Третє питання. Для однієї людини організувати такий конгрес надто складно. Хто ж за цим всім стоїть? Ну, давайте подивимося, хто стоїть. Так. Ей, алло! Виходь! Ви звикли до того, що будь-що, що у вас якесь явище, це повинен бути за цим Пінчук, або Ахметов, або Порошенко, або Медведчук, або хто там у вас там ще є, цей Фірташ повинен вирішити за вас ці питання. Ви до цього звикли, це хвороба. Це вже хвороба, позбавляйтесь, будь ласка. За всім у цим стою я. Я такий страшний, я стою. Один я не можу це зробити. Так, це занадто складно для однієї людини. І коли ви повірите в свої сили, то ми разом, всі разом, діаспора 5 мільйона та 42 мільйони українців, які на території України, та нас не так багато треба, щоб це зробити. Ми всі разом це можемо зробити. І ніхто за цим не стоїть і стояти не повинен. Тому що інакше воно не має ніякого сенсу. А переписати якийсь патріотів вас вже всіх давно переписано. Ви вже давно на обліку всі стоїте. Все про вас вже знають. Хто їздив на фронт, хто яку там держадміністрацію шини який палив, хто що робив, все про вас вже давно мусора знають. Чого ви ще боїтеся, я не знаю, але таке діло. За чий рахунок відбувається організація та проведення конгресу? За мій і за ваш. Я щомісяця віддаю $250 на організацію, на конгрес. Я знаю, що я допоможу мінімум 5 людям, яким не буде вистачати грошей, з загранпаспортами цими біометричними, з подорожі, ще чомусь, комусь я обов'язково допоможу. Я 5 людей на себе беру. З Італії людина прислала, жінка, гроші на 10 біопаспортів. Той щось добавить, той щось підкине, з Еміратів, звідтиля. Нас багато, ми всі це можемо зробити. Ось хто це фінансує. І ви можете обирати, чи ви будете просто дивитися, а потім казати, я ж казав, що в них нічого не вийде. Да? Або ви можете приймати в цьому участь. І ви, ваша праця, ваші гроші це фінансують. Як можна буде взяти квитки, якщо про час і місце проведення буде відомо лише на 3 дні? Ну, квитків і попкорну, на жаль, не буде, хто до них звик. Для того, щоб стати делегатом Конгресу, треба направити заявку, де вказати треба свою діяльність громадську за останні 4 роки і 2 поручителів. І не треба боятися, що якісь будуть фейкові поручителі і все таке завгодно. Все перевіряється,
У нас теж є мізки і дата-база. І дуже багато чого видно, хто чим займався за останні 4 роки. Квітків ніяких не буде, це не вистава театральна, це не кіно, це ви поплутали трошки. І за 2 тижні до проведення конгресу саме делегати будуть знати, де це буде відбуватися, в якому місці. А офіційна заява вже буде за 3 дні до проведення конгресу. Зрозуміло, сподіваюся. Крім того, знаходили причини, по яким не можуть поїхати. Переважно робота. Ну, я це казав, і я це в відео своїх казав, і я постійно людей навчаю, і я продовжую вас навчати, і я вам поясняю. Якщо ви вирішили влаштувати свій власний добробут, не влаштувавши суспільний добробут в країні, то ваш власний добробут ви можете влаштувати лише тимчасово, а потім ви можете своє щастя запхнути собі у дупу, тому що хтось його відіжме у вас, або інфляція зжере, або приймуть якийсь закон, або якась Гонтарева скакне курсом НБУ до 35, а потім поверне знову на 22. І все, що ви добробут свій влаштовували, весь цей добробут піде самі знаєте куди. Тому ви для себе повинні визначитися, чи треба з роботою щось вирішити, відпроситися, щось перенести. Конгрес займе, я думаю, 3 дні. Максимум на це з подорожі треба 5 днів. 5 днів знайти можна, бо покопати картоплю, поїхати, ви час знаходите. Поїхати в Турцію, їхати, ви час знаходите. Да? Побухати за 2 нових року і за 2 Різдва ви це чомусь проможні. А от зробити те, що вам треба, необхідно в першу чергу, це у нас починаються проблеми з роботою. Ну, кожна свої, скажімо так, пріоритети. Впевнен, каже людина, впевнен, що поїхали б, якби були переконані, що це необхідно, що це дасть результат. Шановні українці, я знаю ваші хазяйські звички. Я знаю, що ви не відпустите. Зубами і руками ви вчепилися в старе і ржаве диряве відро, і ви не відпустите, поки з Америки не приїде Рустам Ташбаєв, чи Джон Маккейн, чи ще хто, і не дасть вам нове емальоване, блискуче. От тільки тоді ви його відпустите і вчепитеся вже за нове. Будь ласка, позбавляйтесь цього. Ніхто вам не гарантує ніяких результатів. Гарантій ніхто вам не дає. Ні гарантій безпеки, ні гарантій того, що наступить світле майбутнє на 5-й день після конгресу. Ви повинні для початку розуміти, для чого це треба. Це треба для того, щоб побудувати шлях, хайвей почати будувати, на який ми вже поставимо Феррарі революції, і воно набере необхідну швидкість, а не на якомусь, на Запорожці ми спробували поїхати вже декілька разів, і він зламався, він не доїхав, да? І все на півдорозі закінчилося. Оце, якщо ви будете розуміти, то у вас таких питань не буде. У вас не будуть питання про роботу, що робота вам не дозволяє. У вас не будуть питання, а які гарантії, що це буде працювати. У вас цих питань не буде. Я вам дякую за увагу, я продовжую подорожувати, я піднімаю діаспору. Будь ласка, поширюйте, розказуйте, обговорюйте, які є питання, будь ласка, питайте, і ми це можемо зробити. Слава Україні!